Ми подбаємо про тепло українських оселі, збережемо тарифи без підвищень до 2024 року. «Нафтогаз Україна». Зміцнюємо незалежність. Напередодні ЗМІ посиланням на джерела повідомили, що співробітники Служби безпеки України підірвали очільника митниці так званої ЛНР, якого називали гаманцем цієї терористичної організації. І з цієї операції почнемо розмову із воєнним аналітиком та колишнім співробітником СБУ Іваном Ступаком. Пане Іване, рада вас вітати. Вітаю, дуже дякую, що запросили. З вашої точки зору, який ефект справляють отакі операції, коли знищують економічних представників економічного блоку, фінансового блоку, таких терористичних організацій, як от ту, про яку ми сьогодні говоримо? Навіть не хочу ці три літери називати. Це означає для тих людей, хто там сидять, що ми поруч. Ми недалеко, ми поруч, і ми завжди можемо дотягнутися. Зрозуміло, що ця операція не готувалася там. А давайте там в понеділок заплануємо, в п'ятниці і зробимо. Це планувалося заздалегідь. Головне, що були люди, і є люди, які допомагають там, в цій ДНРщині, на три літери, і підказують нашим співробітникам правоохоронних органів спеціальних, де, що, коли буде відбуватися, де яка нарада. І надають практичну допомогу. Ти бачиш, що є класні кейси вже роботи СБУ по знищенню і колаборантів, і зрадників, і от посадовців таких ось псевдоутворень, в тому числі і тих людей, які розв'язують війну. От, наприклад, да, там Гіві не дасть брехати, він згорів на роботі, да? Моторола в ліфті згорів, Владлен Татарський вибухнув на зустрічі. Захарченка, до речі, і ще було ряд, але там десь там були невдалі, наприклад, Захар Приліпин, да? Поранений, але на довгий період часу він буде тепер вже дуже обережним, буде намагатися не відвідувати ці регіони, не потрапляти в поле зору українських спецслужб. Наскільки це складна операція взагалі для проведення на територіях, які окуповані з 2014 року? Чи є специфіка проводити такі операції на, умовно кажучи, давно окупованих і на тих, які були окуповані після 2022 року? Ну, звісно, це люди. Це люди, які допомагають. Якщо це, наприклад, беремо територію, яка окупована з 2022 року, зрозуміло, що на неї простіше там десь потрапити, простіше перетягнути людей, вибухів, якісь компоненти, якісь підробні документи, щоб там працювати. А території, які окуповані вже майже 10 років, там набагато важче і доводиться через там треті і четверті країни потрапляти на цю територію, організовувати канали постачання вибухівки, якихось там через підробних документів, оскільки контррозвідувальний режим місцевих ФСБшників і місцеве, як називається, МДБ, Міністерство державної безпеки, дуже сильний, підозрілі особи затримуються, перевіряються, будь-які підозри одразу в підвал, там тортури, і тому це дуже важко, і показово, що змогли дотягнутися. Так, ця особа була поранена, якщо ми кажемо про очільника митниці, але, я думаю, для Дениса Пушиліна це великий був дзвіночок, і я думаю, що зараз він і посилює свою власну безпеку, і ФСБшники починають працювати ще більш ретельніше, перевіряти, де люди є, хто міг потенційно злити цю інформацію, тобто паніки та непорозуміння зараз там дуже багато. Тобто ми не можемо виключати, що це безпосередньо працівники Служби безпеки України зайшли на цю територію, провели операцію і виїхали. Це не завербовані якісь люди. Головне, що операція була зроблена. Так. Неважливо, хто. Неважливо, з яким паспортом. З українським паспортом, російським, або, не знаю, молдавським, або, не знаю, Папуа-Нова Гвінея. Головне, що результат є, що змогли дотягнутися, підірвали, там будуть іще різні інші історії, там когось отруїти зможуть, когось там застрелити, але робота по знищенню цих зрадників і людей, які розв'язують війну і або допомагають веденню цієї війни, вона триває. А ключовий ефект таких операцій, він скоріше психологічний, тобто це тиск на усіх колаборантів, на воєнних злочинців, чи це має і якесь практичне значення для війни, ну, знищення або виведення із ладу гаманця оцієї організації терористичної? Ну, давай так, якщо ця людина була наближена, наприклад, цей там митник, наближений до Пушиліна, то Пушилін позбувся одного з своїх, там, ну, швидше за все, найвідданіших людей, якому довірили, ти будеш гаманцем, гроші всі
туди, там, це тобі, це мені, це там нагору треба передати. Він позбувся цієї людини. Тобто треба тепер йому шукати, хто зрадив, це буде велика робота, всі під підозрою будуть, і шукати людину іншу, яку можна призначити на цю посаду, яка буде йому віддана, яка буде продовжувати носити ці гроші. Ну і, звісно, це демонстрація сили. Тепер у Пушиліна ну, не так уж і багато варіантів є проводити дозвілля. Завжди він буде стерігатися, а чи не підірвуть мене тут, а чи не застрелять мене на подвір'ї, да? Якщо я там вийду, там, не знаю, там, там картоплю копати, ну, наприклад. Да? Або там не, там не застрелять, не отруять, не підірвуть ще. Тобто багато-багато варіантів, він починає панікувати на цю тему і буде вести такий образ, спосіб життя, не виходити зайвий раз на вулицю. Ну, вочевидь, нервуються зараз окупанти і колаборанти не тільки на Донеччині і на Луганщині, а й в Криму. Ми бачимо, що топлять росіяни пороми для того, щоб захистити Керченський міст, бо нові загородження роблять. Тобто усіляко намагаються його захистити від роботи, у тому числі працівників Служби безпеки України. Наскільки те, що вони там уже нагородили, оці пороми, зокрема затоплені, реально захищає міст від майбутніх атак? Ну, вони вірять в це. Вони вірять в це, вони роблять. Ну, давай так, я нагадаю, що це ж не перша історія, коли вони намагаються захистити міст. Та? От Антонівський міст минулого року в Херсоні вони теж і вішали там якісь дефлектори, щоб збивати з пантилок, як їм здавалося, американські ракети «Хаймерс». Там, і, там, різні там, технологічні історії вигадували. Але це не спрацювало. Ракети як прилітали в Антонівський міст, так і прилітали. Потім, звісно, вони його підірвали. Тут їм здається, що якщо б затопити певну кількість паромів, не знаю, один на одний, то тоді це буде велика перепона для дронів, які атакують з води. Тобто вони в це вірять. Ну, подивимося, але ж цей міст, він не коротенький, він великий, досить довгий, і є там звідки доплести, є різні опори, які не будуть захищені. Тобто це дуже-дуже цікаво і на даний час не вирішив всю проблему для них. Ну, регулярно вони повідомляють про те, що знищили катери, знищили морські дрони. Очільник ГУР говорив про те, що десь 70% дронів своєї цілі не досягають, тому що росіяни знищують, це війна, це логічно. Дві третини? Так. Як ви думаєте, чи є перспектива далі у використанні цієї зброї саме по мосту? Звісно, є. Ну, звісно, є. Ну, дивіться, ну, підходиш креативно. Перша спроба була з використанням гексогену. Да? На вантажі всі привезли, показали. Потім росіяни посилили свої заходи безпеки. Вони почали перевіряти кожну автівку, навіть там бардачки відкривати. Покажи, що там, мали, може, там вибухівка в тебе. А в цей час приплив дрон і влучив. Да? Вони, до речі, до цього знаходили ці безпілотники, вони втрачали зв'язок. Є фотографії, де вони викинуті на берег. Але тут є успіхи. Пам'ятаєте, що перший дрон, він був з вантажом корисним 300 кілограмів. Потім вже півтонни, останній був 850 кілограмів. Тобто, ну, моя така особиста оцінка, що там, можливо, цього року можемо побачити і тонну, яка може припливсти на цьому безпілотнику і влучити в ту ціль, яка менше всього захищена, не знаю, та опора моста. Це ж все робиться, швидше за все, з певними конструкторами, інженерами, які кажуть, ні-ні, сюди не треба, от тут не слабко, тут слабко, да, от тут треба бити, тут буде наверняка. Тобто це зараз виглядає як шахова партія. Росіяни виставляють свій захист, Служба безпеки і інші підрозділи силові шукають, як цей захист обійти з тими засобами, які ми маємо. Або дочекатися можливості, коли пильність росіян, там, наприклад, берегової охорони, вона буде там низькою, або навпаки, дочекатися можливості, коли підкупити або там знищити ту групу, яка охороняє, ну це фантазія ще раз, охороняє конкретно опору моста, і потім другою чергою туди припливає безпілотник і знищують цей міст. Тобто треба пробувати. На вартість цих безпілотників, вона копійчана в порівнянні з ракетами, наприклад, Storm Shadow. 2,3 мільйона фунтів. Так, 2 мільйони фунтів стерлінгів. Ну, це велика вартість. Зрозуміло, що тут ціна копійки. І, до речі, ще цікава розробка є у СБУ. Це картонний безпілотник з епоксидною смолою. Так, для танка, для знищення танка він не підходить. Ну, він навіть не пошкребає його. Але якщо цей безпілотник з радіусом 120 кілометрів, і, здається, вибухівки там 3 кілограми, він принесе 1000 вражаючих елементів, то для якоїсь автівки, де сидить командир, де радар, комплекс ППО, якийсь там РЕП,
то, звісно, це буде як сито. Ну, і літак, ми бачили літак, атаку на аеродром в Курській області саме цими картонними безпілотниками. Наскільки це взагалі розповсюджена технологія? У австралійців є картонні безпілотники. Да, це і навіть була ж підозра, що це ой-ой-ой, використали австралійські безпілотники. Потім, ну, знову ж таки, джерела в Службі безпеки сказали, що ні, це у не австралійські. У нас є досить свого картону, досить бокситної смоли для того, щоб зробити своє. Я не знаю, яких там в дощ чи можна використовувати, чи ні, але дійсно історія класна і вигадана було дуже цікаво. І я впевнений, що буде вдосконалюватися. Їх дійсно дуже-дуже непомітно системи протиповітряної оборони. Дуже низький, дуже непомітний і дуже ефективний. А ви бачили, що росіяни вже почали викладати шини на свої бомбардувальники на віддалених аеродромах? Наскільки це може бути якісним захистом? Ну, тому що це виглядає смішно, але ну, тим не менше, мабуть, вони на щось розраховують. І думати, що вони зовсім якісь фантазери, це наївно. Ну, я розраховую, що вони ікони туди притащують або намалюють зверху ікони, щоб спасі і сохрані. Ну, вони вживають максимальних заходів, щоб якось убезпечити. Зрозуміло, вони намагаються спрогнозувати, а що там? А якщо ми там покладемо ці автомобільні шини, що буде? Чи спрацює, чи не спрацює? Ну, вони викладають. Якщо буде вдалий приліт, то вони скажуть, окей, все, прибираємо покришки, давайте щось інше. Може брезентом затягувати, може там ще чимось, може під якісь навіси, або взагалі відтягувати на північ, десь там ховати. Але аеродромів на півночі не так вже й багато, а всього, що треба захистити, дуже багато. Ну, загалом атаки безпілотників вглиб Росії стали вже настільки рутинним, що ну це дивно зранку відкрити новини і не побачити, що десь якийсь Курськ, Москва-Сіті, Брянщина палає. Так, це вже стало нормою. Якщо от сумарний ефект за час інтенсивних атак на Росію саме безпілотниками підсумувати, то що ми бачимо? Влучання в аеродроми, аеродромну інфраструктуру, влучання в літаки – це дуже-дуже показово, дуже ефективно. Москва-Сіті – це більше, ну, коли там в будинки прилітають ці, це більше емоційна історія, показати, що ми знаємо. Ну, ще раз, ми не знаємо, хто це робить, бо офіційно ну, Україна… Ну, якісь безпілотники, так. Так, да, відповідальність себе не брала. Є влучання, показати, що можемо дотягнутися. Звісно, що Москва-Сіті, ці хмарочоси – це пам'ятник таким нульовим рокам, коли жирні нульові, коли у росіян всього багато, газу, як риби, во, сметани, во, все продається, з усіма вони товаришують, грошей багато. І це ось такий пам'ятник, що вони побудували на ці гроші. Туди прилітає, прилітає не просто в офісні приміщення, а прилітає саме в приміщення, де розташовані державні установи російські. Моє таке припущення, що додатковою метою влучання цих безпілотників були, можливо, певні об'єкти, які належать ФСБ, Росгвардії, Службі зовнішньої розвідки, військовій розвідці, які знаходяться не в класичному розумінні. От, наприклад, да, там, Ясінєва в Москві, да, це служба зовнішньої розвідки, там, або Лубянка. Ну, це зрозуміло, да, це такі олдскульні знання. Але велика кількість різних підрозділів, відділ, департамент, управління знаходяться розкидані по Москві в окремих будівлях. Можливо, ну, я припускаю, що в Москва-Сіті на якомусь там умовному 35-му поверсі, там, в лівому крилі, там, не знаю, там 300 квадратних метрів належить ФСБ, і ось туди, можливо, також цей безпілотник мав на меті прилетіти. Але ще раз, це моє припущення. Ну, в будь-якому разі побажаємо гарного лету безпілотникам і гарної роботи тим добрим людям, які їх запускають. Дякую, що ви сьогодні були з нами. Це воєнний аналітик та колишній співробітник Служби безпеки України Іван Ступак.